Сегодня мы слышим, что нас хотят победить на поле боя. Ну, что здесь скажешь, пусть попробуют. Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего не начинали. Поки Путін розповідає, що РФ ще нічого не починала, російська армія продовжує нести величезні втрати на війні в Україні. Масові поховання регулярно відбуваються по всій Росії. А в так званій ЛНР цього тижня лише в один день поховали одразу 58 вояк окупаційної армії. Більшість з них загинуло внаслідок удару ЗСУ по військовій базі окупантів у Луганську. Дуже больно нам проводжати останній путь наших ребят. Їх 58 сьогодні. Мы знаем, что цена намного больше, поэтому каждый день для нас сейчас важен, каждый день для нас сейчас должен открывать новый путь, светлое будущее. Щоби поповнити втрати, Росія вже кілька тижнів проводить приховану мобілізацію, а військкомати РФ відкрито агітують добровольців вступати до лав окупантів. Так, військовий комісар міста Конаково Тверської області записав звернення, де запрошує бажаючих поїхати на війну. В настоящее время на территории Донбасса проходит специальная военная операция согласно распоряжению нашего президента Российской Федерации. В ней участвуют граждане Российской Федерации, значит, в том числе и наши земляки. Я обращаюсь к вам, как военный комиссар, для того, чтобы вы приняли участие в данной специальной военной операции. Значит, необходимо иметь хорошее здоровье, желание, денежное довольствие, которое начисляется за специальную военную операцию, составляет от 200 до 400 тысяч. Вочевидь, эффективность такой рекламы є доволі сумнівною. Смотри, пришел, цвета свободы бегает, приносит мне липовые ксивы. Нет, это конкретно догадки вот товарища полковника. Я даже не знаю. А ты что снимаешь вообще, я не пойму. Я взял какую-то бумажку, ребят, вот ты майор, и ты вы ответите конкретно за то, что вы сейчас говорите. Билет мой военный, какой? Отдайте. У вас ксерокопия. У меня все заснято. Я вам предлагаю автомат Калашникова. Я еще раз говорю. Полная неразборная разборка. Вы сейчас беспредел творите. Какой беспредел? Також окупаційна армія продовжує масово вербувати на війну в'язнів. Ось це відео з виправної колонії в Республіці Адигея, де можна побачити, як злочинців набирають на війну. Скільки народу, чо? В TikTok зараз виложу, серйозно, він теж тут. Вова теж Вова пішов, все їдуть, коротше, то ли красть, то ли воювати. Крім того, вступати до лав окупаційної армії активно агітують на федеральних телеканалах. Пропагандист Кисельов прорекламував чеченську програму щодо набору добровольців та повідомив, що приєднатися до неї можуть росіяни з усіх регіонів. В початку тижня мені довелось побувати в Чечні, в Гудермесі, де при підтримці Міноборони і Росгвардії діє російський університет спецназа. Іменно на його базі працює центр підготовки добровольців, что едут сюда со всей России. Как правило, это зрелые мужчины. Они обращаются на горячую линию, телефоны вы видите внизу, и тут же принимают, быть может, самое важное решение в своей жизни. А на тимчасово окупованих територіях Донбасу мобілізують навіть студентів. Їх примусово змушують підписувати академічну відпустку та відправляють на фронт як добровольців. Натомість глава так званого ДНР Пушилін пообіцяв безкоштовне навчання після демобілізації. Однак для цього потрібно вижити. А як відомо, мобілізованих вояк окупанти найчастіше використовують як гарматне м'ясо, тому шансів на повернення з війни у них небагато. У Криму, де також триває прихована мобілізація, ФСБ заарештувала військового комісара. Він брав хабарі у призовників, які не бажали йти на війну. Все це свідчить про величезні проблеми у комплектації путінської армії. Крім того, російські солдати масово відмовляються воювати в Україні. Зокрема, вже близько 500 бурятів втекли з України через великі втрати. Чому це произошло? Бурят кинули першими на передовую в перші дні війни. Дуже багато бурят гибло в перші 20 днів війни. Тому українці першими побачили бурят і склалося таке впечатлення, що там масово одні бурят. Мы считаем, и многие буряты к этому стали приходить, что бурят кинули первые именно потому, что их не жалко.
потому что мы не относимся до государства образующим народом, мы не являемся ценным генофондом и так далее. Нещодавно група бурятів вистрибнула з автобуса, яким їх примусово намагалися повернути на фронт. Також у Росії створили дошку ганьби. Туди потрапили солдати, які відмовилися воювати. Бойовий дух окупантам намагається піднімати церква. Піпер ПЦ назвав війну проти України богоугодною та закликав і надалі вбивати українців. Заповідь не вбиє, це коли гражданських, може, якихось тоді вона... Конечно, несовместимо там. А это именно о защите Родины, о защите нашей веры, о защите наших семей, родных. Это наоборот богоугодное дело. А ось так ведуть себе герої, які повернулися з війни у Росію. Один з вояк у неадекватному стані розпочав спецоперацію зі знищення своїх сусідів. Ми вам мішаємо чи? Зараз уйду. Мужчина! А ще один окупант після повернення додому збирається воювати з жовто-синім парканом. Коли я був на Україні і займали території, де були укронацисти, в некоторых дворах была вот такая вот расцветочка. Украинского флага. Сейчас я нахожусь в России, Волгоградская область, город Камыш. Ну, кто-то здесь живет, не наш. Так что есть еще работа для добровольцев. Нещодавно у Білгороді прогриміло кілька вибухів, внаслідок чого пошкоджено кілька житлових будівель, які влада пообіцяла відновити. Та після цього місцеві жителі почали самі ламати своє житло, видаючи це за обстріли, щоб зробити ремонт за рахунок держави. Про це заявив губернатор області. Ми розглядаємо питання по імуществу, але будемо розглядати його в залежності від доходу жителів. Тому що, що можу сказати, вже зараз бачимо, що, к сожалению, хтось починає вже сприймати ситуацію як можливість зробити за счет інших істочників ремонт, поміняти вікна на пластикові. Починають розбивати кафельну плітку, починають бити вікна. Крім того, багато росіян не зовсім розуміють, чому РФ розпочала війну проти України. Тому окупанти почали проводити лекції, щоб виправдати агресію. Ось як у Воронежі. Ми війну в Україні не об'являємо. І, відповідно, коли відбуваються удари по нашій території, то по Сумській, і Брянську, да, то це вважається прецедент для того, щоб ми имеем право объявить войну Украине. На данный момент мы проводим спецоперацию по освобождению независимых признанных нами государств ЛНР и ДНР. Наша задача – денацификация и освобождение этих территорий. А в одному з російських міст заарештували пенсіонерку через надпис «Ні війні» на її сумці. Я ушла. Все. Подойдите сюда. Не буду. Вот сюда, в сторону. Представьтесь, пожалуйста. Зачем? Да. К вам я не обращаюсь. А что надо-то? Ну, не знаю, во-первых, пройдите сюда. А что хотели? Да вам сейчас объясним все. Подойдите сюда. Не хотите сюда? Хорошо, хотите сюда, пройдите. Да. Что я сделала? Давайте мы не посмотрим. Вот смотрите, у вас сюда женщину. Что написано? Вы читать умеете? Ничего, приз. Предосудительного здесь нет. Абсолютно. Я так считаю. Что случилось? Сумка или что? Они не хотят мою сумку видеть и меня тоже с ней.